Ми проводимо серед дітей, юнаків, юніорів, молоді й дорослих. Вони по 2 роки йдуть. Самі молодші – це 6-7 років, самі старші – це дорослі – від 18 до 35. Це рівень доволі-таки високий, тут виступають чемпіони світу, і Європи, і України. У нас по 2 видах йде по фул-контакт і лоу-кік на рингу. Фул – то це ноги працюють вище пояса, руки – бокс, а лоу-кік – це то, де це ноги працюють уже по стегнах, от, і, ну, і руки, звичайно, бокс. І ми по цій версії зараз проводимо змагання. Це ми з метою підготовки до чемпіонату України, який буде з 14 по 17 березня в місті Києві. Змучився, як для такого, як, наприклад, я чемпіон України, то він тільки декілька місяців займається, то мені здається, він досить добре бився.